Всім привіт! З вами Станіслав, і це текстури для чайників. Так, highly requested тема. Багато з вас мене просили розказати про текстури і матеріали для початківців. Я це роблю. Перше, що я хотів би виділити і донести до розуміння, що таке текстура і що таке матеріал. Щоб працювати з матеріалами, нам необхідно перейти в Shader Editor. Він знаходиться, наприклад, ось тут, у вкладці Shading в дефолтному блендері. Я зазвичай просто витягаю сюди його собі і призначаю. Дивіться. Ось тут ми маємо ось такі непонятні штуки. Спочатку це може здаватись дивним. Це у нас шейдер. Це у нас матеріал. Ось це текстура. Дуже проста аналогія. Текстури – це як картопля, як бурячок, як капустка. А матеріал – це як страва, це як борщ. Це дуже влучна аналогія, я її пишаюся. Тобто, оце от наша страва, і вона може бути як простою, так і ефективною, смачною, як і може бути супер складною. Ви можете додавати безліч інгредієнтів, які впливають на багато різних аспектів, нюансів, в залежності від того, наскільки ви професіональний шеф-кухар. Ми почнемо з супер простого з самого початку. Щоб працювати з текстурами, нам потрібно мати об'єкт. Ось наш об'єкт, все, ми маємо об'єкт. По дефолту всі об'єкти, які ми створюємо в блендері, вони не мають текстур. Щоб текстуру додати, ми натискаємо клавішу Add New Material, і ми вже маємо матеріал. Цей матеріал без текстур, тобто це якби страва без інгредієнтів, але вона вже дає нам багато можливостей для того, щоб змінити зовнішній вигляд нашого об'єкту. Пройдемось по основних штуках тут і що вони роблять. В новому оновленні Blender основні штуки, з якими люди працюють весь час, їх винесли нагору. І це гарне рішення. Ось ця група речей, вони закриті, тобто згорнуті, приховані, і вони так само потрібні, в залежності від ваших задач. Але у нас є base color. Тут все зрозуміло. Це базовий колір. Ви можете сюди натиснути, з'являється така штука, і ви можете поміняти колір об'єкту. Все, ми поміняли колір об'єкту, він інший. Наступне це metallic. Тобто значення 1 робить наш об'єкт металевим, тобто як машина, така металева фарба. Значення 0 робить це не металевим. Більшість значень в матеріалах вони або 0, або 1, або мінус, тут вже в залежності. Roughness – це гладкість об'єкту, його наполірованість. Тобто, якщо у нас roughness 0, то у нас супер гладенький об'єкт. Зараз ми його заметалізуємо і бачимо, що у нас супер гладкий об'єкт, як скло. Тобто він відбиває все, що навколо. Якщо ми підіймаємо roughness на максимум, то у нас супер матовий об'єкт. Так, IOR – це Index of Refraction. В більшості випадків нам це не потрібно. Це значення впливає на те, як світло проходить крізь об'єкти, як воно всередині нього приломлюється, розщіплюється. Це вже не потрібно початківцям. Тут нічого нам міняти не треба. Альфа – це або, якщо у нас 0 альфа, то об'єкт чорний, ми його не бачимо, так що альфа має бути завжди 1. І normal – це те, що робить наш об'єкт об'ємним, тобто фейкова глибина поверхні.
Subsurface – це підповерхнесне розсіювання, тобто якщо ми хочемо зробити людську шкіру, свічку або такі інші речі, які у нас не прозорі, але через які проникає світло і об'єкти світяться, як вуха у людей, якщо посвітити назад, то воно буде таке червоне. Це Subsurface, вам сюди для цього. Specular – це така штука, вона якби, зараз я покажу, якщо зробити roughness поменше, щоб ми бачили, як відбувається світло. І повернутися до Specular. Якщо ми будемо змінювати значення Anisotropic, то бачите, те, як поводить себе світло на поверхні, буде змінюватися. Тобто воно буде таким незрозумілим колом, і ви можете змінювати rotation цієї штуки. Я не знаю, ну є, певно, об'єкти і матеріали, які ось таким чином відбивають світло. Якийсь полірований алюміній, знаєте, коли він кругами так протертий. Але це значення по дефолту чіпати не треба, якщо ви хочете, щоб світло коректно відбивалось на ваших об'єктів, так що Anisotropic ми ставимо на 0. Що у нас тут далі? Transmission. Transmission – це, мабуть, прозорість. Ну да. Transmission – це, якщо ви хочете зробити, щоб ваш об'єкт був як скло. Ви викручуєте його на 1, якщо ми хочемо мати повністю прозорий об'єкт. Бачите, через нього проходить світло, і ми маємо такий гарненький скляний куб. Ставите поменше, якщо ви хочете, щоб воно було менш прозорим. Це воно вже таке скло. І зовсім непрозорий об'єкт – це 0. Код – це такий шар покриття, знаєте, як намазане воском, тобто тут зазвичай нічого чіпати не треба. Sheen – це, чесно кажучи, я не знаю, ніколи не тягав, можете погуглити, що таке Sheen. І Emission – це світіння нашого об'єкту. Тобто, якщо ми хочемо, щоб наш матеріал сам світився, візьмемо його теж, зробимо таким жовтуватим, трошки підіймемо, і як бачите, наш об'єкт, він світиться. Якщо ми зробимо якийсь інший об'єкт і зробимо так, щоб у нього не було емішена, то, як ви бачите, через нього просвічується оцей об'єкт. Давайте я зроблю його непрозорим. А він і так не прозорий. Це просто воно так відбиває світло. Ось, бачите? Тут вся стіночка світиться. Це все. Насправді, це база матеріалу. Це вже наша страва. І, як ви бачите, маючи тільки ось ці штуки, тягаючи їх, ви вже маєте в Material Output, ви вже маєте текстурований об'єкт. Наступний крок, наступний рівень в роботі з матеріалами – це вже додавання до цих штучок інших штучок. Наприклад, Image Texture. Всі об'єкти в цьому інтерфейсі, у цьому вікні, додаються через Shift-A, це додати. Ви пишете, наприклад, Image Texture, Image Texture. Все. У вас є вже текстура. Ви її просто під'єднуєте, натискаєте New, і от тут вже починається Photoshop-like. Якщо ви дизайнер, знаєте Photoshop, то це вже Photoshop-like. Це якби основа для маски. Тут ви можете створити розмір, задаєте розмір, який потрібен по дефолту, це 1024 на 1024, можете це збільшити, зменшити, натискаєте ОК. І ми маємо, якщо ми збережемо через Blender цей файл, ми маємо картинку чорну. Це буде чорний квадратик 144 на 144. Тому наш об'єкт, бачите, чорний. Тому що Principal BSDF, оцей контейнер, він бере інформацію звідси і видає сюди в Material Output. Далі ми можемо додати такий самий, тобто ми додаємо інформацію, яку Blender бере для того, щоб сюди її запхати і видати сюди. Ми можемо в кожний з цих штук додати певну інформацію, яка буде впливати на зовнішній вигляд об'єкту.
І ми по ітогу можемо мати ось такий матеріал. Це PBR-матеріал, я його зробив за 2 хвилинки, він дуже простий. У мене є відео, де я розбираю PBR-матеріали. Дуже швидко пройдусь по цьому. Всі матеріали, насправді, особливо, якщо ви початківець, вам не треба їх створювати, вам треба їх скачувати. Вже всі матеріали, які вам потрібні, створили люди, які займаються матеріалами і розуміються на цьому. Тому, скоріше, я би порадив вміти редагувати і підлаштовувати під себе вже існуючі матеріали, ніж розробляти з нуля. Особливо, якщо мова йде не про PBR-матеріали, а про генеративні матеріали, які не включають в себе зображення. Тут все дуже просто. Тут у нас Base Color, тут у нас Roughness і тут у нас Normal. Base Color, як ми вже пройшли, це просто зображення. Тут їх 2, це не важливо, вони просто поєднані. Сюди я додав... А тут принцип як в слоях в Photoshop, тільки якщо б слої в Photoshop були не один над одним, а на столі лежали. От. Вони якби лежать на столі, і я от просто додаю сюди Hue Saturation Value, як в Photoshop ви можете міняти ось так колір об'єкта, ви можете міняти його насиченість, ви можете міняти value, і ви можете міняти фактор, тобто наскільки це впливає. І ви можете сюди додати купу штук. Тобто можна створювати наскільки завгодно складний матеріал. Але завжди keep it simple, keep it basic. Roughness – це у нас те, що це карта спеціальна, яка визначає, де наш об'єкт він більш гладенький і де наш об'єкт більш шершавий. От. Я додаю завжди в Roughness такий Color Ramp, щоб crank it up, щоб припідняти, щоб зробити об'єкт таким мокрим. Це дуже простий і ефективний лайфхак для того, щоб бустанути будь-що. От, тобто мені треба зробити прев'юшку для цього відео. Я просто піднімаю, щоб все блищало, і вже воно виглядає більш вражаюче, тобто зачіпляє око. Користуйтесь, супер порада. І Normal, він регулює, наскільки наша штука глибока. Якщо його викрутять, то це буде отака от фіговіна, але тут не треба переборщувати, тому що це впливає на сприйняття геометрії. І такі матеріали, як саме тут з такими кратерами, треба додавати в displacement, але це вже тема для іншого відео. Ну і коли ми працюємо з текстурами, які є зображеннями, окрема тема це UV, тобто розгортки. В 2 словах, наш об'єкт – це якби низка полігонів, які поєднані один з одним. І ось у цього, ну, це як глобус. Тобто дуже проста, знову, аналогія для початківців. Це у нас глобус, а це у нас розгортка. У кого була географія в школі, ви можете пам'ятати. Тобто, і ми можемо створювати безліч різних видів розгорток. Тобто, бачите, ми натискаємо U, і тут можна робити unwrap. Для різних об'єктів підходять різні способи огортання цього об'єкту матеріалами, текстурами. Ось. І ось це наша репрезентація нашого об'єкту в 2D площині. І коли ми будемо зберігати текстури з цими матеріалами, вони будуть виглядати таким чином. Ось. І мапінг. Бачите, мапінг, він під'єднаний до ось цих от текстур. Мапінг – це way, тобто не шлях, а спосіб, вид того, як ці зображення текстур врапяться на нашу геометрію. Тут у нас є низка параметрів, тобто це location, де воно знаходиться по 3 осях.
ми тягаємо. Це rotation, тобто ми обертаємо, як воно розподіляється. Сподіваюсь, ви розумієте. Може спочатку це бути незрозумілим, але потім ви все зрозумієте. І scale – це розмір, тобто тому що я от анврапнув тут, воно, бачите, не дуже коректно натягається. До будь-якого з цих об'єктів. І ще треба додати texture coordinate to UV vector. Це все робиться автоматично натисканням клавіші Ctrl-K. От. Я завжди додаю value, тобто це значення, його можна додати до будь-якого з цих параметрів, щоб одним бігунком керувати усіма 3 параметрами. Все. Я думаю, що це база для початківця, яку треба розуміти при роботі з матеріалами. Я цілком вірю, що цього буде достатньо. Де взяти матеріали? Зараз я скажу. Після того, як ви підпишетесь на мій канал, так ти натисни підписку, натисни лайк, натисни вподобайку. Натиснув. Добре, тепер я розказую, де брати матеріали. Значить, є вбудований в Blender аддон, який називається Blender Kit, де в нас 10 тисяч матеріалів. Наприклад, ось 10178 матеріалів вже в блендері, вам не треба нікуди нічого гуглять. Все. Тут є низка категорій. Як бачите, їх дуже багато. Animal, Asphalt, Bricks, Ceramics, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тут є інші фільтри. Все можете потицяти, подивитись. Тут доволі просто. Відкривається ось такий от Asset Library типу. Ви просто натискаєте, і ваш матеріал додається до об'єкту. І все, у нас вже матеріал з шейдером. По-моєму, це супер круто. Супер ульотно. Ви просто тицяєте і все. Ось. Після того, як ви натиснули, цей матеріал додається ось сюди, в перелік наших матеріалів. Вони всі знаходяться ось тут. Ви можете в будь-яку мить перемикатись між ними. Як ви бачите, це матеріали складні, які включають в себе дуже багато усього. Це генеративні матеріали, як я розказував. Вони круті, це крута штука, тому що вони не залежать від зображень. Тобто вам не потрібно зображення, вам не потрібно зображення мати в проєкті, вам не потрібно мати ці текстури зображення в папочках. Тобто на будь-якому девайсі, в будь-якому проєкті, бамц, і ви маєте цю штуку. Мінус, вони складні для розуміння, вони складні для редагування, і вони бувають занадто перевантаженими. Тобто вони можуть сповільнювати вашу сцену, вони можуть спричиняти всякі краші, виліти. Так що використовуйте ці матеріали з розумом, обережно, але пробуйте все, нічого страшного не буде, це процес навчання. Тут, значить, 10 тисяч крутих матеріалів. Що ще потрібно? Наступне джерело матеріалів – це Quixel Bridge. Так само тут ми маємо всі ці матеріали, безліч на будь-який смак, для будь-якого проєкту. Просто відкриваєте, шукаєте те, що вам подобається, натискаєте Download Export, бам, матеріал в вашому проєкті. Супер просто, супер круто. На цьому все. Дякую всім, хто подивився. Сподіваюсь, чайники, початківці, дорогі люди, задоволені цим. Сподіваюсь, це відео для вас було корисно. Сподіваюсь, воно вам допомогло. Бачите, яка тут мордочка. Такий скелет прибульця. Так що, якщо вам сподобався скелет прибульця, ставте вподобайки, лайки, коментарі. Дивіться інші ролики про текстури, інші відео з курсу для чайників. Вони також будуть для вас корисним. Цей канал існує тільки завдяки вашій підтримці, вашим коментарям. Мені ніхто не платить.
Ніхто мені не допомагає, так що допоможіть мені ви, поставте вподобайку. Не забувайте донатити на ЗСУ і всім пока, до нових зустрічей в нових неймовірних відео.